Часу свого заснування у 1978 році обласна бібліотека для юнацтва стала справжнім інформаційним центром, осередком культури і духовності. Щороку цей заклад відвідують 15 тисяч користувачів, які мають змогу користуватися фондом, що налічує близько 90 тисяч видань. Учасницею актуального діалогу «Сучасна бібліотека. Погляд у майбутнє» була і моя колега Галина Філіпова, до слова, активна читачка бібліотеки для юнацтва. Окрім потужної книгозбірні, у бібліотеці діють 5 клубів за інтересами і вподобаннями. Творимо «Милосердя разом», клуб молодої сім'ї, де Юре, Вервиця, лідери читання, які очолюють працівники закладу. Актуальний діалог «Сучасна бібліотека. Погляд у майбутнє» – своєрідний підсумок роботи за минулий рік. Ми хочемо почути думку фахівців, думку громадськості про те, якою повинна бути бібліотека в даному часі, як бібліотека має співпрацювати з різними установами, організаціями. І ми хочемо також підкреслити те, що бібліотека вибудовує формат, новий формат відносин між бібліотекарем і користувачем сьогодні. Потужний розвиток сучасних інформаційних технологій, на думку бібліотекарів, відчутно вплинув на популярність читання книг. Але своїм завданням працівники на теперішній час вважають зацікавлення молоді найрізноманітнішими заходами, щоб заохотити частіше навідуватись до абонементу чи читальної зали. Ми сьогодні запросили людей, шанувальників слова, книги, які співпрацюють з бібліотекою, які допомагають бібліотеці, які сприяють у тому, щоб бібліотека отримувала нову літературу, нові періодичні видання. Найчастішими гостями бібліотеки, звичайно, є письменники, але не оминають її священники, лікарі, журналісти, громадські діячі, які не відмовляються провести зустрічі з молодими читачами і майстер-класи з наймолодшими відвідувачами. Нас турбує все-таки зниження читаності наших молодих людей, бо це пояснюється, мабуть, інформаційними технологіями, вплив інтернету. І хочемо знати думку наших молодих користувачів про бібліотеку в сьогоднішньому часі, громадськості і всіх зацікавлених, які звертаються в бібліотеку і розуміють роль бібліотеки на сьогоднішньому часі. Обласна бібліотека для юнацтва іде в ногу з часом і попри сучасні здобутки цивілізації, які стають непридатними за банального відключення електроенергії, залишається справжньою духовною скарбницею і теплим затишним місцем для людського спілкування і зустрічі з цікавою книгою.